Ефір телеканалу «Вінниччина» продовжує програму «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні у нас у гостях Ірина Лозова, радниця голови обласної ради з питань молодіжної політики. Вітаю вас, пані Ірино. Добрий день, дуже приємно бути в вашій студії. Ви нещодавно повернулися з Будапешту, де ви приймали участь у семінарі «Залучення молоді до політичного життя». Поділіться враженнями, про що говорили, про що саме був семінар? Насправді був дуже крутий семінар. Це був мій перший досвід участі на міжнародних заходах. Для мене дуже було важливо представити гідно нашу країну, Україну, так, і це була можливість чергове нагадати усій Європі про те, що сьогодні наша країна виборює своє незалежне майбутнє. І основою в цьому процесі і взагалі в розбудові будь-якої європейської країни є демократія. І, власне, про демократію ми говорили на цьому форумі, про те, як молодих людей, які не мають ще такої великої активності в себе в територіальних громадах або в себе в селищах, містечках, залучати до політичного життя. І тут мається на увазі не політика, як політичні там партії тільки, а загалом участь молоді в прийнятті рішень і в різноманітних процесах, і бути дотичним до змін, які відбуваються в тебе в громаді. І, власне, ми говорили про ось такі речі, чому, якими інструментами, якими механізмами ми можемо залучати цю молодь, які проблеми в нас існують. Дуже цікаво було почути досвід інших країн, тому що ми розуміємо, що у нас особливий зараз час, так, ми живемо у військовий стан, і багато країн цього не розуміють. Але, незважаючи ні на що, незважаючи на усі виклики, які стоять перед Україною, перед нашими Збройними силами, наша молодь неймовірна. Вона насправді досить активна, вона гарно розвивається. Я дуже пишаюся українською молоддю, тому що, розповідаючи навіть про те, які ми процеси робимо, розповідаючи про досвід Координаційної ради з питань молодіжної політики, яку я очолюю при обласній раді, розказуючи про свій досвід політичний, тому що, ну, коли ти в 25 років вже є депутаткою, ну, для представників інших країн трішки це було здивуванням, тому що в них багатьох процесів, ну, немає таких, як є у нас. Тому ми досить активні, це правда. Ми точно в лідерах активностей таких молодіжних. У нас багато є консультативно-дорадчих органів, молодіжних громадських організацій, які є насправді дієвими. І тому Україна доволі гідно є на мапі Європи в плані розвитку молодіжної політики. Скільки представників з України представляли Україну? І скільки взагалі команд, скільки учасників з Європи було на цьому семінарі? Нас з України було двоє. Власне, я і ще моя колега з Закарпатської області, Марія. Загалом на семінарі було представництво 36 країн Європи, і це нас налічувало десь близько 75 учасників та учасниць. Дуже цікаво було те, що під час самого заходу участь приймали багато керівників не лише локальних молодіжних рад, а й національних, там, з різних країн Європи. І також були присутні представники, зокрема, Мальти в Раді Європи, які приймають там управлінські такі рішення, так, на рівні інтернаціональному, міжнародному. Крім того, були представники профільних міністерств, зокрема, з Туреччини був міністр молоді. І це теж був цікавий досвід, тому що ми мали змогу поспілкуватися із управлінцями, із громадським сектором молодіжним, про те, ну, які ж механізми, які оці точки болючі є, які бар'єри ми повинні усі разом демократичним суспільством подолати, для того, аби ми змогли вийти на ще більший рівень активності молоді. Дуже цікавим був фактом була статистика, це вже я сьогодні говорила про активність молоді, зокрема, і України. І були статистичні там дані, і найбільш активними молодими людьми є в східній частині Європи. Тобто Україна – це східна частина, тому ми входимо в топ таких найактивніших молодих людей. Ну і взагалі, чому цей форум він повинен був відбутися?
По-перше, з метою того, аби напрацювати ще якісь пропозиції для того, аби вдосконалити ще більше роботу в молодіжному секторі від Ради Європи. Ну і другий варіант, такий другий ще виклик був, чому це важливо було зібратися, це зрозуміти, що насправді як в Європі, так і в Україні ми бачимо, що багато є і політичних діячів, і взагалі людей працездатного віку, вони доволі старші. І, зокрема, молоді в управлінських структурах менше. Це все призводить, зрозуміло, що десь до, можливо, не такого активного розвитку, як би ми хотіли. І тому досить важливим є говорити про розвиток там, демократичних процесів через призму молодіжної політики. От, тому ну, цікавий був досвід, дуже поспілкуватися, почути, що відбувається у наших сусідів, і знову ж підтвердитися, що ми найкращі. От ви сказали про те, що насправді навіть більшою мірою ділилась досвідом ви, тому що в Європі, можливо, не настільки дають молоді можливість приймати рішення або брати участь у такому політичному житті. Що розповідали от з власного досвіду з Вінниці? Можливо, у вас великий досвід роботи в молодіжній політиці. Чим ви ділились? Ну, я ділилася нашими успішними проектами. Зокрема, досить такий цікавий проект це був. Він до кінця поки що не реалізований, тому що ми маємо військовий стан, але він обов'язково буде реалізований. Це досвід конкурсу розбудови молодіжної інфраструктури «Молодь 3.0». Цей конкурс має на меті створення молодіжних просторів за рахунок співфінансування з обласного бюджету та місцевого бюджету. От, цим ділилася загалом своєю політичною діяльністю, що я є ще частиною молодіжного крила політичної партії «Українська стратегія Гройсмана». Для них це теж цікавий досвід, тому що в них немає молодіжних крил в політичних партій. Тобто у нас це якби така прийнята практика, да? В багатьох політичних партіях активно розбудовуються молодіжні та жіночі крила. У них такого трішки немає, тому для них це було цікаво. Ну, загалом ділилися як за рахунок позиції інструменту участі радника з питань молодіжної політики при посадовій особі. Можна знаходити точки співрозуміння, да, говорити з владою про молодь. Ну, в багатьох країнах існують молодіжні ради, але не всюди є от поняття як радник. Це теж така наша унікальність мати про те, що у нас це працює. Розповідала про молодіжний центр «Квадрат». Були навіть представники, які знають про молодіжний центр «Квадрат», зокрема, це працівники молодіжного департаменту Ради Європи, тому що вони активно співпрацюють з Україною. От, власне, і «Квадрат», наш молодіжний центр, він є одним з таких візитних для і не тільки для Вінниці, а й для України загалом. Що важливо, сам захід він відбувався в Європейському молодіжному центрі. Їх є в Європі два, один в Страсбурзі, один в Будапешті. І це теж був цікавий досвід побачити, як ж у них будуються молодіжні центри, тому що у них трішки молодіжний центр відрізняється від нашого. Він там, це разом готель з офісними приміщеннями і конференц-залами, і коворкінгами, для того, щоб можна було одразу ж і проводити семінари якісь, навчання, тренінги, і одразу ж тут і проживати. Це теж ну, такий цікавий досвід був, побачити, як насправді це виглядає, і до чого нам ще треба дуже-дуже йти, для того, аби ми мали такі молодіжні не лише простори, а й молодіжні центри. Впродовж 3 днів, напевно, не лише семінарами вас здивовували. Що ще робили? Можливо, якісь в практиці робили якісь завдання, виконували, створювали щось, будували якісь проекти? Так, ми напрацьовували ініціативи, напрацьовували пропозиції, з якими, власне, Рада Європи буде далі працювати впродовж наступних 3 років. От, насправді скажу, що для мене найбільш таким цікавим, тому що я багато тренінгів і семінарів вже проходила від Ради Європи, ми активно користуємося їхніми методичними матеріалами, такими як компас, це така книжка на 1000 сторінок, якою, не знаю, дуже важка, така, ну,
коли вітер сильний на вулиці, її можна з собою брати і нести, і точно не звіє. От для мене найцікавіше це було почути, які проблеми є в наших сусідніх країнах, от які виклики у них є, і зрозуміти, ну, в якому ми шляху, на якому ми шляху і до чого ми рухаємося. І найцікавіший такий момент був це обговорити бар'єри, які є для молодої людини, коли вона починає чимось займатися, або коли вона не хоче нічим займатися. І, власне, ми ці бар'єри сортували на якісь особистісні, там, культурні, суспільні там питання і так далі. І ми розуміємо, що зазвичай найбільш таких бар'єрів виникає через суспільну думку. Багато хто не сприймає молодіжну політику всерйоз. І, ну, я сама через це пройшла, це однозначно. Мені завжди казали, чим ти займаєшся. Я вам скажу, навіть там вийшла з балкончика в цьому молодіжному центрі, а там вигляд на Дунай і на все місто в Будапешті. І я зняла це відео, закинула в TikTok і підписала, що якщо мене ще хтось колись запитає, чому я займаюся молодіжною політикою, то я їм покажу це відео. От, дуже велика є проблема в тому, що суспільство не сприймає молодих людей, через це виникає вікова така дискримінація. І тому молоді люди, власне, і не йдуть в політику, тому що думають, що, ну, одразу ж зразу прилітають хейти, що та ти корупціонер, та ти продався, та там ще щось. Насправді це не, ну, це не так. Ти йдеш в молодіжну політику для того, щоб бути причетним до якихось суспільних змін. Суспільні зміни – це про щось, ну, важливе дуже. Це не лише про особисті речі. Але, ну, на жаль, не всі це розуміють, не всі це підтримують. І тому це один з тих бар'єрів, з яким, зокрема, і нам потрібно боротися для того, аби молодих людей ще більше сприймали, ще більше заогортовували, довіряли їм, і вони йшли до влади. А яка ситуація з такими бар'єрами в Європі? І взагалі, наприклад, у Вінниці, якщо порівняти, напевно, теперішній час і ще, що було 10 років тому, то у нас прогрес точно є. Як у Європі, і чи є нам ще до чого йти? Можливо, є країни, які набагато попереду, які лідери їхні дуже молоді, які приймають рішення, які ведуть за собою от країну там або якісь окремі команди? А я вам скажу, що у нас насправді не все так погано, тому що особливо на локальному рівні в нас є досить непогані історії про те, скільки молодих людей є в депутатському корпусі, зокрема і там Вінницька міська рада, тому є приклад. От, чесно, не скажу просто, хто це був спікерів, тому що їх було дуже багато за цих 3 дні під час роботи на семінарі, але була представник, якийсь парламентар з однієї з країн, який сказав, що у них з 180 парламентарів тільки 4 чи 5 людей молодого віку. Все інше – люди старші, ніж 35. От, і я тоді задумалась, то в нас ще не все так погано, що в нас насправді, ну, середній вік в органах місцевого самоврядування, в органах державної влади, ну, він не настільки критичний. Але, ну, успіху і як то кажуть, в цьому найкращому ніколи немає межі, да, тому нам завжди потрібно до цього йти, тому що нам молодь – це завжди рух, це завжди прогрес, це завжди новий якийсь підхід, діджиталізований, демократичний, такий, який абсолютно новий, новий такий подих для багатьох структур, і це треба розуміти. Розуміти і політичним партіям, які приходять теж до влади, тому що чим новіша команда, тим якісніший такий, не чим новіша, а чим молодша команда, тим може бути якісніший результат насправді. Якщо говорити за мовний бар'єр, як спілкувалися на форумі представники з 36 країн? Не усі знають, можливо, там англійську, чи на якій мові взагалі був семінар? Семінар був на 2 мовах – англійською і французькою. Був синхронний переклад на англійську і на французьку для тих, хто там франкомовний, хто англомовний. Важко трішки, тому що ти не щодня спілкуєшся англійською мовою, і насправді цей бар'єр є, це, ну, треба розуміти. От, тому що якщо для когось там англійська більш близька, для України це не зовсім так. От.
Але рівень знань є, в принципі, на другий день вже було набагато легше, скажу чесно і відверто. От, вже могла більше розповісти. Зрозуміло, що коли ми виступали і представляли там Україну, і наш досвід саме по Вінницькій області і по місту Вінниці, і досвід політичний мій, то я спілкувалася англійською мовою, зрозуміло, але в мене трішки були з телефону я підчитувала, тому що ти не можеш просто так вільно володіти, розмовляти і переносити всі ті емоції, які ти хочеш сказати, особливо в тій частині, де я розповідала про міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб, в якому я теж є координаторкою. Це гуманітарний штаб, який допомагає в першу чергу військовим. І тут важливо було цей момент проговорити для того, щоб чергове нагадати, що в Україні є війна, і сьогодні Україна вона воює не лише за свою територіальну цілісність, а вона воює за демократичні процеси в європейської частині. От дуже важливо тут такий момент був, що на самому форумі була на семінарі, була представниця в Раді Європи з Мальти, яка дуже наголосила на цьому, що сьогодні ми перебуваємо в такому і живемо під час такого часу, коли начебто всі знають, що таке демократія, але все одно є країни, є люди, які не підтримують її. І коли йде річ за демократію, багато хто не сприймає це, і тому це переходить дуже часто в якісь протиріччя. І вона навела приклад саме війни і напад Росії на Україну. І приємно це було чути в плані того, що про Україну пам'ятають, але не дуже приємно було в тому сенсі так, що Україна зараз воює за демократичні цінності в нашій країні. І Європа має до кінця ще раз зрозуміти, що ми зараз є отой бар'єр, який утримує безпечність Європи загалом. І ми є та країна, яка сьогодні щодня, щосекунди, щохвилини відстоює ось ту демократію, власне, про яку ми всі говоримо, на території нашої держави і в Європі загалом. Ви неодноразово їздите і в громади області, і от зараз вже відвідавши цей семінар, відвідавши багато семінарів, які були до цього, у вас вже великий політичний досвід в молодіжній політиці. Розкажіть, чи плануєте надалі ділитися цим досвідом в громадах області? Звичайно. Наша така ключова ціль, ключова мета – це створення потужної бази молодіжних працівників і працівниць і створення мережі молодіжних просторів в нашій області. Для нас це є важливим. Ми співпрацюємо в цьому напрямку з молодіжним центром «Квадрат», з громадською організацією «Молодь 3.0». Це одна з моїх таких важливих завдань, які, перебуваючи на посаді радниці голови обласної ради з питань молодіжної політики, я повинна реалізувати. Зрозуміло, що це амбітна історія, тому що не завжди в тебе є на це ресурс, не завжди в тебе є на це фінанси, тому що не завжди є такі, знаєте, люди, які вмотивовані це робити. Їх треба пошукати, і це найважче насправді. Навіть гроші легше знайти, ніж вмотивовану людину, яка хоче займатися молодіжною політикою в себе в громаді. Але ми працюємо над цим, ми обов'язково будемо ділитися і надалі з своїм досвідом, в тому числі, я буду ділитися своїм досвідом з представниками територіальних громад. Я дуже вам дякую за ефір сьогоднішній, тому що це теж ще одна можливість висловити свою думку і знову ж таки нагадати, що молоді люди і молодь – це не залишковий принцип, не лише там в фінансуванні чи ще там в якихось інших процесах. Молодь – це наше сьогодення. Ми повинні пам'ятати, що всі ті зміни, які ми робимо сьогодні, вони призведуть до успішного завтра. І зміни творити треба починати сьогодні. Насправді, найголовніше – це те, що молодь – це пріоритет для мене, як для молодої людини, тому що я проживаю ці всі процеси сама.
Молодь – це пріоритет для нашої команди в обласній раді, звичайно ж, під керівництвом В'ячеслава Петровича. Ну і, звичайно ж, молодь – це пріоритет для нашої політичної партії, для української стратегії Гройсмана. І навіть з гуманітарним штабом ми намагаємося зараз максимально підтримувати молодих людей через проведення форумів, семінарів, інших заходів, через громадську організацію ми підтримуємо молодь і через якісь грантові проекти. Окремим напрямком у нас є робота з молоддю з числа ВПО. Це теж важливо. До речі, це теж один з таких унікальних напрямків, які є в Україні, так, і якого немає, ну, за кордоном. От, ми працюємо щодня заради того, щоб ми мали демократичну молодь, таку класну, прогресивну, яку ми сьогодні маємо, але з ще більшими можливостями, ще з кращими цінностями і ще з такою, знаєте, ще багатішим світоглядом. Ще хотіла вас попросити, от ви сказали про те, що молоді заважає суспільна думка йти до своєї мети. От які ви можете дати поради, як не боятися осуду інших і от те, що ти мрієш робити, і от поступово йти, починаючи з такого молодого віку? Дуже складне питання, насправді. Молодій людині насправді треба ніколи не боятися. Найбільший наш ворог – це наш страх. Це раз. Молодій людині ніколи не потрібно зупинятися. Досить часто, коли в тебе щось не вийшло, ти не повторюєш це робити, тому що, ну, в тебе вже це раз не вийшло, в тебе вже твій бекграунд, ну, неуспішний, ти вже вважаєш, що це вже програш. Насправді, немає жодної успішної людини, в якої не було якогось жорсткого такого факапа. Вони завжди є. І коли щось стається не так, як ти хочеш, не треба ніколи опускати руки і зупинятися. Тому не боятися, завжди йти вперед, незважаючи на результат в тій чи іншій історії. Ну і третє, ви знаєте, напевно, я би сказала, що треба мріяти і жити цими мріями. От в мене дуже сильно спрацьовує оцей третій фактор, тому що перших два я вже пройшла, от, я це зрозуміла вже, а от третій, я щодня живу з ним. От коли ти мрієш, воно обов'язково здійсниться. Ну, зрозуміло, що не тільки сидіти мріяти і чекати, що щось там станеться без ніякої твоєї участі. Але сила мрії, сила цілі, сила завдання – вона насправді досить така, ну, це дуже потужно, це дуже, дуже міцно. Ну, і ще четверте, вже так додам, дуже важливо ще задавати собі питання, для чого це тобі. І не боятися того, що ця річ, бо навіть твій там політичний досвід, це може бути, перш за все, для тебе там можливістю працевлаштуватися, або там можливістю там познайомитися з якимись людьми. Не потрібно це забувати, тому що насправді ми робимо якісь речі в першу чергу для себе. І молоді люди тому є приклад. Ну, особливо в той період часу, да, як ти там закінчуєш університет, в тебе тільки починається робота, в тебе ще, ну, такі трохи є нестабільні моменти в житті, тому що коли ти просто вступаєш в університет, ну, там ще є батьки, там вони ще тебе підтримують, це начебто класно. От, а от коли ти вже закінчуєш там університет, в тебе вже начебто є професія, а далі ти інколи з цим дипломом не знаєш, що робити і куди з ним далі йти. І от треба не боятися розуміти, чого ти хочеш і для чого ти це хочеш. Хочеш бути політиком? Це дуже класна історія. Ти маєш зрозуміти, чому ти хочеш бути політиком. Ти хочеш бути лікарем? Ти маєш зрозуміти, для чого ти хочеш бути лікарем, яким ти хочеш лікарем. Це дуже важливо. Розуміння, сила духу, і ніколи не боятися, і завжди йти вперед. Дякуємо вам, особливо за такі поради. Дякуємо за сьогоднішній ефір. Дякую вам і дякую усім глядачам за те, що, я знаю, ви підтримуєте молодь. Нагадаю глядачам, у нас у гостях Ірина Лозова, радниця голови обласної ради з питань молодіжної політики.